Захищати свій край? Надо, так надо. Якщо не я, то хто? Що привело вас сюди, на поріг ось цього військомату? Діти. Двоє маленьких дітей. Щоб мені служили потім в ДНР, ЛНР, знаєте? Діти. Нехай це живим і здоровим. Що у мене? Все, і ви давайте так. Їде, ну хай їде, що зробиш? Це таке, треба служити, треба захищати. Четверо діточок маленьких. Самої старшої шість.